Так, у Тернопільський Карітас прибувають діти з Київської дитячої лікарні. Тут для них облаштовують кімнати та збирають речі. В одному з приміщень – люди з Харкова. Лена Барзунова каже, виїхали власним автомобілем, як тільки російські війська почали обстріли. Було дуже страшно, тому що почали бомбити в 5 утра. Вот. Начали обстріл з усіх сторон. Зараз я почну плакати. Вот. Решили спасаться, потому что боялись, что закроют границы, и мы не сможем просто оттуда выехать. Поэтому мы схватили все, что было, и начали уезжать подальше просто оттуда, потому что, ну, из тех областей, которые сразу начали бомбить. Загалом у Карітасі о 15-й годині майже 20 людей. Працівники благодійного фонду допомагають їм цілодобово. Для цього звільнили свої кабінети, а також прибирають у спортзалі. Раніше на ремонт цього спортзалу діти, які відвідують Карітас, збирали гроші. Тепер же тут планують вкласти тимчасову підлогу та матраци, аби прийняти якомога більше людей, каже директор Тернопільського Карітасу Роман Загородний. За його словами, поки розраховують на 50 осіб. Зараз їм потрібні матраци, ковдри та засоби гігієни, а благодійному фонду – волонтери. На перші початки, власне, якраз ми ще маємо що дати, так, із власних запасів нашої благодійної їдальні, яка також старається дати гарячі обіди нашим потребуючим місцевим тернополянам. Ну, зрештою, принаймні на кілька днів, 3-4 дні, я думаю, що таку кількість людей ми зможемо самостійно прогодувати. Тому безпосередньо саме вже сьогодні вести продукти це не треба, тому що їх треба мати ще де, зберігати ту велику кількість. Я думаю, що через кілька днів нам вже, наприклад, буде потрібно, бо виявиться брак тих чи інших продуктів. Ну, щодо питної води, також ми на перший початок ми є забезпечені. Що зараз найбільше потрібно? Це є матраси, ковдри, подушки, ну і принаймні якісь такі засоби особистої гігієни, якісь рушники, можливо, такі, власне, та якась побутова така хімія чи зубні пасти, от зрештою такі речі, так. Притулок внутрішньо переміщеним особам надають і в протестантських церквах Тернополя. Частину людей розмістили в церкві Філадельфія. Сьогодні тут ночуватиме Олена Романова. Жінка каже, раніше жила в Первомайську на Луганщині. Коли розпочалася російсько-українська війна, 8 років тому переїхала на Київщину. Тут живуть наші друзі. По-перше, по-друге, я тут навчалась 8 років. І тут було безпечно, тому ми переїхали сюди. І тут нас чекала церква, яка дає допомогу людям, які страждають. Ми просто узнали о війні, а так як ми люди вже бували і знаємо, що це таке, ми просто уїхали одразу. З Ірпеня до Тернополя приїхала і 21-річна Ангеліна. Ми проснулись вчора в 6 утра, і ну, така новина страшна достатньо. І ну, ми як-то вирішили не дожидатися, тому що вже другий раз переїжджаємо. Спочатку з Донбасу переїжджали, не хотілося как бы, дожидатися нічого, тому вирішили ну, сразу їхати. А в Тернополі тут просто ну, знайома церква, і ми вирішили приїхати сюди. Тут дуже круто приймають, ребята дуже з любов'ю приймають і розуміють, що ну, как бы, нам потрібна зараз підтримка, умови. Ну, класне. От, ну, в отличие від тих, що зараз в Ірпені, просто шикарне. Ну, звісно, на нервах, тому що ну, не знаєш, чого чекати в будь-який момент. І, ну, що робити далі, я навіть не знаю, можна ли зараз запланувати, що робити далі. Іван Гонтар каже, станом на 16-ту годину до протестантських церков звернулися за допомогою 200 людей. За його словами, для них облаштовують усі церкви міста. Їх у Тернополі 17. Іван Гонтар каже, координаційний штаб працює цілодобово. Цієї ночі готові прийняти близько 1000 людей. І вони приїжджають сюди, вони тут можуть провести одну, дві, три доби, і ми тоді будемо приймати рішення, що робити з ними далі. Оце наш зараз план дій, ми координуємося з міською радою, з обласною радою, тобто вони направляють так само сюди людей. Все, що потрібно зробити, зробимо. Сьогодні всі церковні приміщення ми робимо не для богослужінь, а для прийому евакуйованих людей. Діана Ярошенко, Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.